Жінку, яка повідомляла про замінування заводу в Гощанському районі, затримали правоохоронці. Ще 2 листопада ввечері до поліції надійшов дзвінок, що на підприємстві поблизу села Курозва не знаходиться бомба. На місце прибули всі відповідні оперативні служби. Слідчо-оперативної групи на місце події із залученням працівників вибухотехнічної служби Головного управління національної поліції було здійснено огляд території цегельного заводу і вибухових речовин та інших предметів виявлено не було. З даної території було евакуйовано 19 працівників, які працювали на той час. Після обслідування території правоохоронці розпочали шукати жартівницю, яка й телефонувала на спецлінію з повідомленням про замінування. Після відповідних оперативних дій поліцейські дізналися ім'я жінки. В ході проведених заходів було встановлено особу, місцеву жительку села Курозван, яка з хуліганських спонукань на ґрунті в алкогольному сп'янінні здійснила вказаний злочин. Таким чином жінка вирішила помститися підприємству, розповідає сама жартівниця. Підігріта алкоголем, вона гадала, що дзвінок про замінування – це чудова ідея. Того дня приходила на завод, хотіла влаштуватися, але мені сказали, ви випишу, жіночко, йдіть, ніхто не приймає, зараз вас не буде. Я пішла. По даному факту слідчим відділенням Гощанського УП відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено частиною 1 статті 259. Санкція статті, якою передбачає позбавлення волі строком від 2 до 6 років.